ICTV новий, Україна, 2 плюс 2, 1 плюс 1, СК1, Житомирський канал. Ну, це для новин в основному. Ну, СТБ. Житомир.Інфо дивлюся, СК1 дивлюся. Ну і все. Це все, що я дивлюся в основному через інтернет. Це Ютуб-канал. СК, Житомир. Ну, що там ще? Газети, кстати, в Укрнеті. Ну. 20 хвилин, тому що я буваю, роблю концерти, і я з ними сотрудничаю. Житомирських я взагалі не дивлюся, бо в мене їх немає. А взагалі я дивлюся ТСН, Україну, рідко СТБ. 1+1, СТБ, ну, новий, отак. А так більш ні, нічого. От СК дивимось. А ще? Житомир. Газети якісь, можливо, читаєте? Значить, скажімо так, в інтернеті, Житомир.Інфо читаю. По суті, нічого не смотрю. Так, в основному, захожу в Ютуб, в Ютубі інтересуюся. 1+1, Інтер дивлюся, ІСТВ, там, НТН, ну таке от. А житомирські якісь дивитесь? Ні, не дивлюся. Чому? А по Житомиру що тут бачить? Ось прийшов, ще бачить сам. Не треба йти і каналів тих. Ділюся в основному житомирські, СК1 є такі, потім СТВ, житомирське телебачення, ну і Україну, 1+1. Тільки СК вони. А все українські? А українські, так, да, Україна, Інтер. От СК ваш знаю. СК часом попадається мені на очі, то я так можу глянути одним оком. А так все інтернет. У всякому випадку, хай процвітає. Дякую. Будьте здорові.